І після такого виникає запитання, чи хоче Росія діалогу. Його у своєму зверненні до лідерів світу поставив президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, немає нації, яка здатна зупинити війну лише своїми зусиллями. Потрібно разом. Тож Зеленський звернувся до очільників США та Китаю проявити лідерство у наближенні миру. Чи почують Зеленського Байден та Сі, кого чекати на саміті миру і як Росія намагатиметься зірвати зустріч, поговоримо про це з Петром Олещуком, політологом. Пане Петре, вітаю вас, добрий вечір. Вітаю. Отже, до глобального саміту миру в Швейцарії дедалі менше часу залишається і все більше країн підтверджують свою участь у міжнародному діалозі щодо українського питання. А от чи побачимо ми все ж таки на саміті Джо Байдена і Сі Цзіньпіна, як ви гадаєте? Ну, мені поки що важко сказати, звичайно. Я, в принципі, знаю, що постійно відбувається підтвердження участі представників тих або інших держав. Зокрема, президент Зеленський під час особистих розмов із низкою лідерів держав світу запросив їх, таких як, наприклад, Чилі, Гана. Тобто мова йде не лише про держави, які традиційно підтримують Україну, наприклад, у форматі Рамштайн, але й держави, які належать до так званого глобального півдня і з великим рахунком були поки що, ну, якщо не зовсім осторонь, то принаймні якось більш активно не брали участь у питанні припинення війни в Україні. І зараз, наскільки мені зрозуміло, то близько 80 держав підтвердили свою участь у саміті, і можна очікувати, що ця кількість буде зростати. Із держав значимих уже, наприклад, підтверджена участь Індії, і це, як на мене, дуже важливо. Ну і звичайно, що всі чекають підтвердження в першу чергу відповідного лідерства держави, яка є провідною в демократичному світі, ну і загалом на Заході, Сполучені Штати. Ну і сьогодні президент України так само звернувся і до лідера Китаю з відповідним запрошенням, що також, мабуть, є цілком логічно, оскільки Китай є надзвичайно значимою, важливою державою сучасного світу. І зрозуміло, що участь цієї держави могла би дуже сильно посприяти прогресу у цьому самому мирному процесі. Тим більше, що на саміт Швейцарії на даний момент виноситься українська формула миру, але на даний момент, наскільки я розумію, найбільш пріоритетними буде обговорення таких питань, як, наприклад, ядерна безпека, ширша енергетична безпека, продовольча безпека, ну і зрештою звільнення полонених заручників, тобто гуманітарні питання, питання, які, в принципі, повинні бути об'єднуючими для всіх держав світу, тому що так або інакше зачіпають усіх. І ядерна безпека, або, наприклад, продовольча безпека – це не те, що може когось обходити. Тому я думаю, що для багатьох держав сучасного світу участь у цьому саміті може бути достатньо корисною, цікавою. Ну, тому я лише сподіваюся, що перелік учасників буде розширюватися, буде зростати, тому що від цього справді залежатиме кінцевий результат і те, наскільки це все виявиться успішним і продуктивним. Пане Петре, а як ви гадаєте, що може стати причиною відсутності підтвердження від Байдена і Сі? Ну, стосовно лідера Китаю, то зрозуміло, це пов'язано в першу чергу із тими процесами, які відбуваються в китайсько-російських відносинах. Нещодавно російський диктатор від'їздив в Китай, і зрозуміло, що Китай розраховує і далі використовувати в своїх інтересах це стан ізоляції, ослаблення Росії, в якій вона себе заганяє, продовжуючи агресію проти суверенної держави Україна. Стосовно Сполучених Штатів, мені, звичайно, сказати важко, яка тут конкретно причина. Є багато відповідних публікацій на цю тему в американських ЗМІ, де є відповідні припущення, які особисто для мене не видаються достатньо переконливими. Але відсутність підтвердження не означає відсутність в кінцевому рахунку самого лідера Сполучених Штатів на саміті, власне кажучи, для цього його президент України і запрошує. Тому подивимося. Я думаю, що це питання, знову ж таки, дипломатії, це питання обговорення, це питання вирішення відповідних пріоритетів на відповідному рівні. Ну, але, повторюся, всі чекають лідерства від лідерів сучасного демократичного світу.
А от як щодо РФ і її участі? От Путін постійно апелює, що, мовляв, от не запросили, не хочуть чути. І в той же момент удари по Харкову, про що може свідчити така риторика і такі дії? Ну, насправді, удари по Харкову, вони свідчать про те, що ці всі публікації, які останнім часом виходили в західних ЗМІ, про те, що там Путін начебто хоче щось якось заморожувати, припиняти і так далі, вони просто не відображають реальні настрої в російському керівництві. Тому що якщо ти реально хочеш щось припиняти, ти не будеш займатися відвертим терором по відношенню до цивільного населення. Те, що на саміт миру у Швейцарії не запрошено Росію, це, як на мене, абсолютно правильно і логічно. Тому що Росія є найбільшим порушником міжнародного права. Ніколи не виконує взяті на себе зобов'язання по відповідним міжнародним конвенціям і іншим документам. Підписувала купу відповідних домовленостей з Україною і всі порушила. Вона лише намагається поширювати війну, нестабільність, дестабілізацію в сучасному світі. І це те, що повинні визнати всі адекватні лідери цього самого світу. Тому задача саміту не в тому, щоб про щось там з Росією домовити. Задача саміту полягає в тому, щоб напрацювати єдину позицію цивілізованого світу і потім уже її Росії пред'являти. Не одразу, знову ж таки, включатися в якісь безпредметні дискусії, а пред'явити Росії позицію цивілізованого світу. Точно, абсолютно. Я вам дуже дякую за коментар. На жаль, час обмежений. Це Петро Олещук, політолог, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Добре.